обіцяють реконструкцію. На сьогоднішній день, скільки мені відомо, проєкт ще не закінчений. Хоча було об'явлено, що вже він на експертизу і так далі. Так, зітхаючи, президент обласної федерації легкої атлетики Олег Машиненков говорить про долю Рівненського стадіону – основної бази тренувань спортсменів. Представники королеви спорту переживають, що масштабний проект реконструкції «Авангарду» так і залишиться на папері, як це свого часу було з палацом спорту. Дещо інша інформація у директора стадіону. Є вже проєкт, який пройшов громадські слухання, зараз іде експертиза проєкту. Обіцяю, що за 2 місяці цей проєкт вже буде в дії. Ми вирішили розібратись, яка ж реальна ситуація. Віталій Герман, заступник міського голови і куратор цього проєкту, розповідає, що насправді на експертизу до Києва документ ще навіть не відправили. Поки що його вивчають Рівнеобленерго та облводоканал, яким доведеться змінювати тутешні мережі. Архітектурно-будівельна частина, це реконструкція цього стадіону, вже готовий цей проєкт. 31-го він у нас буде на розгляді, нам його передадуть. А зовнішні мережі, які йдуть до стадіону, іще на завершальній стадії погодження. Тому це все комплектується і направляється до Києва. Вже у червні проєкт вивчатимуть столичні фахівці. Вони перевірятимуть кошторис та відповідність будівельним нормам. Віталій Герман припускає, що на це знадобиться до 2 місяців. Наступні дедлайни робіт іще не прогнозують. Далі наступна процедура – це оголошення і проведення вже самого тендера і відбір виконавця будівельних робіт. А це ще мінімум 2 місяці, тож в найкращому випадку отримаємо початок жовтня. Хоча ще у березні міський голова говорив про перше півріччя. Буде цікаво мешканцям повідомити по новинах, що проєкт готовий. І дуже сподіваюся в цьому півріччі почати його будувати. І, можливо, не так швидко, як хотілося б спортсменам та вболівальникам, але стадіон у Рівному таки відреконструюють, переконують чиновники. Це той проєкт, який в першу чергу необхідний для людей. Тому він стане прикрасою міста, це однозначно. Нагадаємо, на реконструкцію стадіону місто готове виділити 110 мільйонів гривень. «Авангард» планують розширити, зробити навколо поля не 6, а 8 бігових доріжок. Сектори зможуть розмістити 14 тисяч глядачів, а під ними облаштують приміщення для тренувань легкоатлетів. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».